Ну що ж, пан цей незвичайний і звертатися до нього краще на «ви». Адже до нього ще ніхто не умудрився так потужно змішати фольк із панком. Кажуть, знайомитися краще з ним вживу і бажано ніколи з ним не розлучатися. Адже хто знає, що буде, якщо втратиш таку нестримну енергію та драйв. Пан Пупець – український музичний гурт. Місто – Івано-Франківськ. Рік заснування – 2004. Жанр – панк-рок. За час свого існування реалізували 2 студійні альбоми – «Пан Пупець» та «Дабудай». В той же ж час світ побачили 2 EP – «ПЗ» та «П'ятниця-хлоп'ятниця». Концертна діяльність включає в себе виступи на масштабних фестивальних майданчиках України та Польщі, таких як «Рок Січ», «Захід», «Славський рок», «Республіка», «Підкамінь», «Тустань», «Гоблін Шоу», «Потяг до Яремче» і «Еколомія». Склад – Станіслав Боднарук, Олег Мороз і Олег Федик. Пан Пупець підтримує зв'язок з багатьма українськими музикантами. Навіть не просто музикантами, а народними артистами України. Декому з них навіть пісню присвятили. «Той, хто завжди зі мною, той, хто завжди з тобою, то наш герой Павло Зібров». Він завжди з нами. З Павлом Зібровим у нас безпосереднє відношення. Ми присвятили йому пісню, тому що ми його дуже любимо. Отакі у нас з ним відношення. А з гуртами з України у нас, я думаю, що багато є з різних міст, і перелічувати їх було б не дуже зовсім коректно, тому що ми могли б навіть когось забути. Ми знаємо 308. Все? На Рокаш знаємо. Степан Гіга, він тепер закарпатський музикант. Ні, колись був закарпатський. Тепер це український. Все рівно він тут живе. Все рівно він тут живе. Так? Він тут живе? Знаємо. Це велике значення, коли йдеш на побачення. Корніч у вісні, я микаю пісні, я микаю пісні, нечайно. Корніч у вісні, я микаю пісні, я микаю їх спеціально. Hello, Павло Зібров. Hello, Павло Зібров. Той, хто завжди з собою, той, хто завжди зі мною, хто наш герой, Павло Зібров. Hello, Павло Зібров. Hello, Павло Зібров. Hello, Павло Зібров.
Будай це дивна назва нового альбому Пан Пупець. Нова платівка стала другим релізом у дискографії франківців і вийшла по-справжньому іронічною. Да Будай є дуже різноплановим і влучно відображає дорослішання самих музикантів, яким от нещодавно виповнилося вже 10 років. Останній альбом наш називається «Да Будай». Так само, як і називається головна пісня перша пісня в альбомі називається також «Да Будай». Ну, якщо шукати в цьому зміст, то там його не існує конкретно в слові «Да Будай», тому ми і вибрали таку назву, щоб вона не тягнула за собою якісь там наслідки. Не то, що наслідки, а питання зайві, але питання все одно завжди виникає. Альбом складається з 12 пісень. Це пісні позитивні, є і негативні пісні, ну як негативні, тобто вони несуть з собою трошки менше позитиву, ніж інші. Є навіть пісня про любов, здається. Гурту 10 років вже і трішки помінялися смаки, трішки світогляд помінявся. Ми записували в Олега на студії традиційно, трохи помінявся підхід до роботи, помінялося обладнання. Я думаю, чуть-чуть виросло. Я думаю, що тривала перерва пов'язана з нашим лінтяйством, можливо, дещо було недопрацьовано. Також у нас помінявся склад, з'явився Федик Олег, пішов Андрій Михайлов. Ну, на це можна списувати, але більшість, напевно, того, що ми просто цей час проциндрили. Ми не робимо музику, щоб заробляти на ній гроші, зізнаються франківці. Продюсерські контракти їм не пропонують. Питання з менеджментом гурту вирішили просто і доступно. Саунд-продюсер. Маркетолог. На жаль, зараз поки що не виходить, і ми маємо таке бажання, що можливо навіть колись і не вийде. Це жарт, але насправді в Україні дуже тяжко заробити музикою гроші, тим більше, коли вже за плечима тих самих 10 років. Ми свідомо розуміємо, що ми робимо, ми свідомо розуміємо, що в нас музика не для кожного слухача і що нехай в нас буде там по всій Україні маленький п'ятачок людей назбирається. Так хотілося б, щоб цей п'ятачок не зменшувався, а завжди, там, якщо слухають нас, там, грубо кажучи, 200 людей, вони міняються, але хай слухають. Доходить в своїх думках, посеред дорозі бродить, землі він брат, на колесах санях возить свій чемодан, він дискокоду носить наш дідуган. Гей, да будай, да будай, да будай, да будай, да будай. Приходять, ти знаєш все, злидні бік відводиш, най всіх мене, благословення просять, ти нас шануй, радість нам виносиш, ну і танцюй. Гей, да будай, да будай, да будай, да будай, да будай.
У 2011 році гурт бере участь у зйомках фільму «Потяг до Яремча» 40 років по тому. Оригінальність ідеї стрічки вперше була втілена у фільмі «Червона рута». Автором більшості пісень фільму виступив Володимир Івасюк, пісні якого були взяті за основу створення стрічки. Нас запросили зіграти кавер-пісню на метро українського поп-бізнесу. Ну от, ми, звісно, не відмовились, тут все серйозно. Ну так, якось сталося, не знаю. Запросили, ми з Франківська, там ж недалеко знімали. В Яремчі, В Яремчі, так. більше знімали наші знайомі. Я сьогодні вдруге на весіллі лабаю. Вчора ще. Стояв камінь на дорожі, ноги вчила меле. Ми підняли того камня, музики заграли, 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 заграли. Музики заграли, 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 заграли. Ой, до музики заграли, пісня заспівали. І побігли за дівками, дівки позбігали, збігались, збігались, збігались. Дівки позбігались, збігались, збігались, збігались. Хоп, шигереги, хоп, шигереги, да-да. Хоп, шигереги, хоп. Хоп, шигереги, хоп, шигереги, да-да. Хоп, шигереги, хоп. Ай, до дівки танцювали, пися цілували. Ми побігли за сивухом, гори засвистали, свистали, свистали, свистали. Гори засвистали, свистали, свистали, свистали. Так ся гори засвистали, так гору копали. Так ся дівки танцювали, баби ще молили, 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 молили. Отче, що я сина небеса, Аллах Акбар. Хоп, шигереги, хоп, шигереги, да-да. Хоп, шигереги, хоп. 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 Фліт, Карма, Кораллі, Перкалаба – виходці з Івано-Франківська, міста, що не продукує на український ринок поп-старс. Така музична ситуація типова для невеликих міст України в цілому. За наявності досить міцного потенціалу, відсутність реалізації творчих ідей в широких масштабах. Все йде на спад. У нас Франківськ, він взагалі дуже такий сильно розвинутий в плані музики, там в плані письменників у нас дуже багато. Так само багато музикантів, там художників, але письменником трошки бути легше, бо ти ніби не треба постійно мати таку організацію. Якщо брати музичну складову Івано-Франківська, це треба організовувати фестивалі, концерти, там, підтримувати людей, мати якісь репетиційні бази. А зараз у нас це все так, воно був якийсь пік, там кілька років, 5 тому назад. Зараз це все пішло так на спад, бо державою не підтримуються жодні заходи, якісь там по Франківську, там виділяють кілька гривень на День міста. Та вони не які потрібні. там не вистачає навіть на фейерверк нормально. Не потрібно, щоб держава підтримувала, навіть це потрібно, щоб держава не заважала. Тобто у нас реально всі будинки культури здані під ярмарки, під
під що-небудь, тільки не під культурні якісь заходи. І на рок-музику, так як в Франківську був такий пік, я не знаю, десь рік 2004-2006, коли почали з'являтися і такі івано-франківські гурти світового українського масштабу. Там те ж саме Фліт, Карна, ми всі про них знаємо, так? А вони тоді почали вилазити, тоді були якісь фестивалі, тоді не заважали, тоді було приміщення, де це можна було проводити. Зараз у нас все здано під ярмарки і богослужіння. В принципі, від держави нічого не хочеться, просто хочеться, щоб ті заклади, які були для культури, вони були дійсно для культури. На рок-культуру продовжують її вже стільки років, 50 чи 60, в світовому масштабі. А в Україні, не знаю, зокрема Івано-Франківську, ми були на Сході, багато теж дечого бачили, жах. То на це дивляться як на щось нове, на щось таке, на щось дивне. Всеукраїнський тур під назвою «Тур де Рок» включив до своєї програми й Ужгород. Пан Пупець тут не вперше. Тепер для них є запитання. Якби Ужгород був музичним стилем, то яким? Музичним напрямом? Музичним стилем? Музичним стилем? Ну, мені щось, напевно, шансон, але правильніше. Ні, ви сміє. Я говорю там, де баян, там, де француз співає, або францужан, або можна взагалі не співати. Я дивлюсь на більше. Вулична музика, якась така в плані, така більше джазова. Що. Мені здається, більше чіл-музика якась така. Сонячна, літня тут. Треба море, щоб було. Ні, а тут вже басейни, ти ж приїжджав, все бачив. Івано-франківський рок-гурт «Пан Пупець» став переможцем та володарем першої премії всеукраїнського фестивалю «Червона рута-2005». Мало б звучати в усіх газетах та інтернеті, але так не склалося. Пан Пупець взагалі сумнівається, чи хтось знає про їхню перемогу. Колись «Червона рута» була брендом і ледве не мистецьким обличчям України, а зараз це давно забутий державний фестиваль. Ну, я не знаю, я не вважаю, що це, тобто це для нас це було тоді, досягнення. Ну, а зараз, що таке зараз «Червона рута»? Це конкурс. Приймати участь в конкурсах це досить важко, тому що там досить необ'єктивні бувають думки тих самих журі. Це ж не машина визначає. А тим, що сказати, що ми не гордимось, ми гордимося, але це було досить давно і немає. Я не думаю, що це потрібно показувати, що ось ми взяли у «Червону руту». Взяли, молодці, далі працювати. Проводяться якісь фестивалі, не завжди рок, переважно етно, тому що на вишиванку держава дає гроші. Тобто, коли приходять організатори і кажуть, ми робимо вишиванки, а потім парад вишиванок, а потім ще ми зробимо загальну молебень, тоді все працює, тоді проводяться ці фестивалі. А коли приходить людина, яка я хочу зробити рок-фестиваль, запросити дійсно класні андерні команди, я сумніваюся. Тому стан такий, хто робить, в того щось виходить, але воно дуже-дуже повільно йде. Є такі клуби, ми в Україні були, де вони кажуть, ми хочемо знайти свою публіку, знайти кому що потрібно і в цьому напрямку працювати.
Як на мене, пан Пупець – то суміш харизми, андерграунду, гумору та взірцевої якості звучання. Кожен сам обере з цього міксу те, що йому особисто до смаку. Колись Ірена Карпа сказала про них. Одна з небагатьох українських команд, що грає по-чесному. При цьому пацани грають професійно і дівчатки їдуть з глузду від харизматичного вокаліста. З ними приємно співпрацювати і кайфно дивитися, слухати. Повністю підтримую. Драйву, харизми та енергії. Побачимось!